Сьогодні Міжнародний день волонтера. Вітаємо усіх небайдужих славутичських волонтерів зі святом. Дякуємо вам за допомогу. Я прокидаюсь, я бачу сни, дехто щасливий, але не ми. І вікна навстіж, кругом зима, і де щасливі, але не нам. Ціна свободи, тисячі літ, я знаю правду, я бачив світ. Ми не герої, та це війна, це війна, це війна. На все життя, коли кого забрала земля, зціпивши руки, прийнявши гнів, ми будем битись, але без слів. Ціна свободи, тисячі літ, я знаю правду, я бачив світ. І ти так важко, та ми йдемо, ми вже йдемо, ми йдемо. Ми не герої, та це війна. Не герої, та це війна. Багато років в нашому місті працює центр реабілітації для дітей-інвалідів та людей з особливими потребами. Щороку, у Всесвітній день інвалідів, вони приймають у себе гостей та друзів, з якими діляться своїми успіхами та здобутками. Сьогодні ми зібрали найталановитіших дітей, які досягли в цьому світі чогось, незважаючи на те, що є хвороба. Завдяки батькам, завдяки тим педагогам, які з ними працюють, завдяки вам, тому що ваша підтримка і допомога теж дуже важлива. Велике-велике спасибі за те, що ви з нами, і ми творимо дива. Ми творимо те, діти стають особистостями. Вони творчі люди, вони знаходять своє місце в світі, хоча ми знаємо, що здоровим людям дуже важко знайти ці місця. Звичайно, самі ми цього б не зробили. Якби нас не підтримувала місцева влада, якби у нас не було стільки друзів і підтримки, таких як ви. Тому що це дуже важливо. Сьогодні оця повна зала свідчить про те, що в Славутичі небайдужі люди. Що Славутичі дітям таким є розвиток, що їм завжди допоможуть, що їм є на когось покластись, є у кого попросити допомоги. Цьогоріч центр отримав нову назву. Відтепер він іменується «Благодар». Це слово, мабуть, не випадкове, адже всі працівники центру своєю кропіткою працею дійсно дарують благо своїм вихованцям. І роблять це від щирого серця щодня. Тут їм допомагають повірити в себе, в свої сили та навчитися жити повноцінним життям. Справжнім доказом сумлінної, кропіткої, титанічної щоденної праці став концерт за участю вихованців та випускників центру. Всі гості на власні очі могли переконатися, наскільки талановиті та щирі ці діти. З їх виступів можна було зрозуміти, що їх прагнення до знань та бажання чогось навчитися, а потім це продемонструвати, отримавши позитивний відгук, слід повчитись і нам. Їх доброті, співчуттю і бажання довести усьому світові, що вони такі ж, як і ми. І незважаючи на всі свої труднощі, хочуть і можуть робити такі, здавалося б, прості для нас речі. Зима наступить свіжа,
тобой остались ты да я. Любимая, любимая, бессветная моя. На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Глядацький зал неодноразово підводився та буквально фонтанував оплесками. Адже виступи вихованців були дійсно майстерними та харизматичними. А найцікавіше те, що вони щиро підтримували одне одного, обіймаючись і аплодуючи. І на мій погляд, цієї щирості нині так бракує суспільству в наші непрості часи. В цей день колектив та вихованців центру привітали чимало організацій та поважних гостей. І знову ж таки, дивлячись, як ці діти щиро радіють подарункам, мимоволі замислюєшся над тим, що радіти можна і навіть потрібно звичайним речам. Радіти потрібно тому, що можеш вільно рухатися, говорити, чути чи бачити, а не дорогим подарункам, бо це і є найбільший скарб. Все, що роблять ваші діти, ваші учні, це шалений труд. Це шалена самовіддача, любов до життя. Я вам щиро дякую, вам особисто, всьому колективу, центру. Те, що ви робите, не може робити ніхто. Ми найкращі в Україні, повірте мені, кращих немає. Кращі будівлі є. Краще обладнання є, але кращого колективу немає. Вони найкращі, вони молодці, вони супер, вони люблять Славутич. Коли співали пісню про Славутич, я плакав. Я відверто кажу, Макс Іванович зі мною стояв, бачив, дуже там підтрав сльозки, бо без цього не можна. Ми любимо наше місто. Оце і є наш весь Славутич. Свята всіх. Всього-всього вам найкращого, здоров'ячка, розвитку, процвітання. Повірте, ми переможемо. Перемога буде за нами. Я хотів би щиро подякувати сьогодні батькам. Тому що коли сюди приходиш один раз, можна плакати, охати, ахати, хвилюватися. Коли сюди приходиш кожного дня, коли сьогодні сюди приходиш для того, щоб трудитися, ох і ах, і відходять в бік. Я тепер точно знаю, немає більш мужніх людей, аніж батьки дітей з особливими потребами. Немає. Тому що хто не був у лікарні з такими дітьми? Не день, не два, місяцями, роками.
Хто це може витримати? Ніхто. А батьки можуть. Тому сьогодні насправді свято. Свято не тому, що ми радуємося, що наші діти хворі. Свято тому, що, може, їхня хвороба стала для нас отою святиною, яка нас тепер уже змушує стати іншими. А може, навіть не це слово, іншими. Кращими. Ну не смотри, не смотри ти по сторонам, оставайся такой, как есть, оставайся сама собой. Целый мир освещает твои глаза, и в сердце живет любовь. Наостанок хотілося б подякувати колективу «Благодар» та їх зірковим вихованцям і побажати здоров'я та сил, а також натхнення на шляху до повного чи принаймні часткового одужання. 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це свято притаманного українцям способу суспільного життя, в основі якого самоврядне суспільство. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і наділяють їх владними повноваженнями. Це професійне свято всіх, хто працює в місцевій раді на благо міста та його жителів. Особливо важливого значення воно набуло в умовах сучасного процесу децентралізації. Нині система місцевого самоврядування може стати орієнтиром та правовою основою в процесі перебудови сучасної моделі ефективного управління як безпосередньо в містах та селищах на місцях, так і в державі в цілому. Напередодні свята ми завітали до керуючого справами виконкому Олександра Скляра, який привітав колег зі святом та поділився з нами, в який цікавий спосіб цьогоріч славутицькі представники системи самоврядування відзначать своє професійне свято. У нас цікавий буде захід. Прийнято рішення міським головою про заміщення працівників виконавчого комітету депутатами молодіжної ради міста Славутича. І міського голову, його заступників, і начальників відділів будуть заміщати депутати молодіжної ради, які 7 грудня 2018 року будуть виконувати замість нас обов'язки, які ми виконуємо. І міського голови, там, і заступників, і начальників міських відділів. Це буде величезний досвід для дітей, для того, щоб вони зрозуміли, що таке робота з управління містом, що таке робота з надання адміністративних послуг для громадян Славутича, щоб вони зрозуміли, що це дійсно важка праця, але вона дуже цікава, що цей досвід, який вони отримують, в майбутньому, можливо, вони побачать і захочуть працювати на тих посадах, тому що їм буде дуже цікаво. Це буде дуже гарний захід, і ми хочемо показати насамперед молоді, що праця державних службовців чи службовців охорони місцевого самоврядування на сьогодні вона вже є престижною. І треба залучати якнайбільше молоді, тому що держава Україна на сьогодні знаходиться на такому шляху, що треба залучати якнайбільше молоді в управління державними справами. У них є багато нових цікавих ідей, і ми хотіли б, щоб ці ідеї вони втілювали в життя. Я хотів би привітати всіх наших депутатів, працівників виконавчого комітету Славутицької міської ради, всіх тих, хто працює на благо нашого міста з цим професійним святом. Це свято, яке на сьогодні набуває великої значимості, тому що йде реформа децентралізації. І держава на сьогодні зрозуміла, що без реформування органів місцевого самоврядування, без поваги до праці таких людей, які працюють на благо кожного міста, села чи селища, неможливо побудовувати, розбудовувати незалежну Україну, яка повинна будуватися в кожному маленькому містечку. І тільки коли ми тут будемо гуртуватися, будемо працювати на благо кожного міста, кожного села чи селища, і тоді буде у нас процвітати наша держава Україна. Тому я хочу позичити і сказати величезні слова подяки всім нашим працівникам, які працюють на благо як Славутича насамперед, так і на благо України, для того, щоб місто було красиве наше, для того, щоб всі, хто сюди приїжджає, бачили, що дійсно в Славутичі є дуже-дуже сильна команда, є люди, які бажають процвітання нашому місту. Для всіх наших працівників, для всіх зичуємо величезного здоров'я, наснаги до праці і всім-всім
величезне дякую. В місті Славутичі я вважаю, що ми є взірцем органу місцевого самоврядування в Україні. До нас набагато дуже людей приїжджають навчитися, особливо по нашому центру надання адміністративних послуг. Навіть міжнародні організації, з якими ми співпрацюємо, на сьогодні ми виграли, як вам відомо, Юліт з Європи, яка нам надає допомогу на подальше облаштування нашого центру надання адміністративних послуг. Вони, побачивши наш ЦНАП, сказали відверто, що це найкращий ЦНАП, мабуть, в Україні по тим ідеям, по тій роботі для громадян, як воно тут все влаштовано. То я вважаю все ж таки, що оцінку нам треба поставити дійсно дуже-дуже гарно. Хоча є й певні проблеми, звичайно. Отож, вітаємо усіх, хто має відношення до Дня місцевого самоврядування. І зичимо і надалі продовжувати сумлінно виконувати свої обов'язки та працювати задля розвитку міста, а також благополуччя і комфортного життя славутичан. 1 грудня у Краєзнавчому музеї Славутича та Чорнобильської АЕС відбулося офіційне відкриття виставки картин художника-сюрреаліста Юрія Расіна «Рибоочі». Ну, я должен признаться, что мне очень приятно, что вы пришли, потому что, ну вот, я уже говорил, что для художника выставка это больше, чем день рождения, это вот, ну, инстинкт социального одобрения требует, чтобы я видел, как, допустим, Юрий Андреевич смотрит мои картины и задумывается. Для меня это высшая награда, это колоссальное удовольствие. Но это касается всех остальных, естественно. Я знаю, что у художников существует очень много неписанных таких законов, правил и так далее. Одно из них гласит примерно так, что то, что художник делает, там, пишет, рисует, оно не должно быть публицистично, и не должно быть плакатно, то есть не публицистика, не злоба дня и не плакат, то есть не плоское изображение. Я в этом цикле работ, естественно, нарушил вот эти неписанные правила и нарушил их осознанно. Художник, как любой человек, не может жить оторванным от всего, что проходит вокруг него. Ведь все эмоции, которые он получает из окружающего мира и от людей, которые вокруг него. И естественно, он как-то в своем творчестве, он как-то пытается отобразить вот это свое отношение к тому миру и к тем людям, которые его окружают. Головні семантичні символи цього циклу – риба і око. Риба присутня в цьому світі, щоб навчити нас чомусь і відкрити якісь таємниці. Грецьке слово «іхтіс» – риба, звідси іхтіологія – наука про риби. Можна прочитати як акронім імені Ісуса Христа, яке складається з початкових букв слова. У ранньохристиянських катакомбах зустрічається зображення риби, яка носить на спині кошик з хлібами та червоним вином. Символічне зображення Христа та його Євхаристії – причащання. В інших зображеннях замість кошиків риба носить на собі корабель – символ християнської церкви. Око або всевидяче око означає величезну силу знання, точніше, здатність пізнати те, що приховується за пеленою повсякденного життя. Це те саме третє око, яке дозволяє побачити істину і розгадати загадки універсалу, означає інтуїцію та надприродні здібності. В християнстві всевидяче око є неканонічним, хоч і стійким образом християнської іконографії. Цей символ ще називають недримаючим оком Господнім. Це не рибки, це вовсі. Все, що я роблю, це зовсім не те, що ви бачите. Там є смисл. І смисл в кожній картині. Кожна картина – це ребус. І кожна картина – це мої переживання. Мої переживання по поводу каких-то конкретних событий нашого времени. Этот цикл начался з 2014 года. Первая картина была в 2014 году, написана, когда, вы знаете, все изменилось вокруг нас. Я не мог не реагировать на то, что происходило вокруг или рядом, или со мной. И в каждой картине заложена часть моего отношения к тому, что есть или было. Тут есть и Донбасс, тут есть и Крым, тут есть и мои личные какие-то вещи, о которых мы потом поговорим. Тут есть и
общеприйняті християнські символи. Ось такий філософський задум цього циклу картин. Приходьте обов'язково, відчуйте чудову енергетику талановитого художника в його шедевральних творіннях. Пірніть у глибини безмежного простору, високої духовності і пізнання Всесвіту. І я думаю, що вам буде цікаво. А моя головна задача – не ублажить ваши эстетические, так скажем, какие-то потребности, а заставить ваш мозг думать. В декабре 2018 года у киноконцертного юбилей. Весьма солидный. Ему исполняется 30 лет. Накануне праздника мы пообщались с директорами киноконцертного комплекса в разные периоды его жизни. Фестиваль «Співуча родина». Ви пам'ятаєте, і як було взагалі от мені цікаво прослідити, проаналізувати цю лінію. От дивіться, співуча родина. Хто бере участь у співучій родині? В конкурсі «Співуча родина» прийняли участь 13 сімей. После концерта перед конкурсантами и зрителями выступили трио Мрейниче. Дуже такий яскравий, звісно, момент. Це коли у нас була акція «Славучанин року», вона досить довго у нас була щороку, особливо на самому початку, коли до нас приїжджали і творчі колективи підтримували, коли у нас дуже багато було номінацій, коли ми там сиділи ночами, щось там самі своїми ручками щось робили, оформляли, писали, творили. Ідея проведення такого праздника «Славучанин» подчерпнули у города Комсомольска. А 18 января 2003 года уже первый праздник под названием «Славучанин-2002» был проведен в киноконцертном комплексе. Пригласили на него и делегацию из Комсомольска во главе с мэром Поповым. Поднявшись на сцену для вручения награды в одной из номинаций, признался, что «Славучане», хотя и позаимствовали их идею, но подняли ее на более высокий уровень. В организации праздника «Славучанин года» принимали участие практически все культработники города. Половина работников исполкома, значительная часть работников городского отдела образования. За эти 10 лет главными режиссерами программы были Александр Демидов, Александр Власенко, Лариса Гнеденко. Ведущей программы, принимавшей участие во всех 10 церемониях, была Алла Игнатова. А вот партнеры у нее периодически менялись. Полную версию специального репортажа, посвященного 30-летию киноконцертного комплекса, смотрите на этой неделе в пятницу в 19:40. Повтор в субботу утром. Наш зритель, ты в зале, свет гаснет, начало, вошел ты, стал нашей работой. Включен микрофон, дрожит. Наши новости после выхода на телевидение смотрите на YouTube-канале «Славутич подчеркивание Live» или в Фейсбуке «Медиадом Славутич».